Колеги, на цей тиждень у нас стоять надзвичайно вагомі і серйозні законопроекти. І я хотів би розповісти вам про логіку роботи цього тижня. Отже, першим блоком пропонується, щоб ми розглянули питання аграрної політики. Ті питання, до яких ми, на жаль, не змогли дійти попереднього четверга. Хочу наголосити, що частина тих питань – це одночасно питання, які стоять в плані нашої співпраці з ЄС. Одночасно вони є євроінтеграційні, і тому цей блок питань є і вагомий і для комітету, і вагомий для нашої співпраці з нашими європейськими колегами. Потім у нас стоїть блок, напевно, найважливіший на цей тиждень – це блок питань державного бюджету України. І хотів би наголосити, що це перше читання, але для того, щоб зберегти бюджетну дисципліну, нам необхідно було вже його розглянути. Але, на жаль, політичні експерти, які в нас були, відтягнули розгляд в першому читанні. Комітет вже готовий, і розгляд бюджету, на моє переконання, буде найважливішим питанням цього тижня. І хочу наголосити, що в даному бюджеті, як і в попередніх бюджетах попередніх років, питання безпеки і оборони є пріоритетом номер один. І для нас важливо розглядати бюджет також із точки зору безпеки і оборони. І я сподіваюся, що ми зможемо об'єднатись навколо прийняття в першому читанні бюджету України. На середу традиційно стоять ратифікації. Частина з них – ті ратифікації, які ми не встигли розглянути і попереднього тижня. І я попрошу, щоб ми в середу максимально змобілізувались. І в четвер я пропоную розпочати нашу роботу з розгляду проєкту закону про державні символи України, які би скоригували використання і прапора, і тризуба, і усіх наших державних символів. Законопроект, над яким комітет працював дуже довгий час, і нарешті він вже як комплексний, як об'єднуючий законопроект може бути винесений на розгляд Верховної Ради України. Також я буду просити і звертатись до народних депутатів, щоб ми змогли підтримати законопроект 6265, який стосується одного з етапів реформи парламенту. Нагадаю, наступного тижня ми їдемо на семінар, на конференцію, на зустріч з нашими партнерами, європейськими депутатами на діалогі МОНЕ. І було б важливо, я зараз звертаюся до усіх голів фракцій, ще раз пропрацювати законопроект і його підтримати. Колеги, попередній раз ми набрали буквально кілька голосів. Це законопроект, який стосується співвідношення комітетів і міністерств 20 і 20. Законопроект, по якому на робочій групі ми знайшли повне порозуміння всіх фракцій. Деякі фракції не зорієнтувались просто під час голосування. Було б дуже добре, щоб перед нашою поїздкою і перед нашою діалогами з європарламентаріями ми змогли би в першому читанні цей закон прийняти.